Мої вітання, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні з Анатолієм Гриценком, лідером партії «Громадянська позиція». Доброго дня, пане Анатолію. Мої вітання. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед питання, яке, очевидно, хвилює вже не перший рік усіх українців, це ситуація в зоні АТО. Що ви хочете від мене почути? Якби тут сидів Петро Олексійович Порошенко, можна було б спитати, а два тижні ж пройшло, вже мир чи не мир? Але він в студії не прийде. І, очевидно, то треба просто, я не для того, щоб дошкуляти, а для того, щоб люди думали і наступного разу, коли будуть якісь вибори, не велися на пусті абсолютно обіцянки, розуміючи, що Путін, агресія – це дуже серйозний фактор, і гратися з ним просто так не можна. І якщо говорити про те, що робити, то на кожному етапі треба було робити своє. Треба було не здавати Крим. І тут вину несуть такі люди, як Турчинов, Яценюк. Потім треба було перекрити кордон для того, щоб допускати ворога, щоб він не шастав кожної ночі, не привозив техніку, яка нас вбиває. І тут відповідальність інших людей. Треба призначати на посади міністрів, командирів тих людей, які справді будуть дбати про перемоги, а не просто про рапорти воєначальників президенту, розказувати якісь казки, а заганяти в котли, чи то Іловай, чи то Дебальцево, і потім, тим більше тут нас зараз, очевидно, слухають і бачать ті люди, для яких це рве серце, тому що 128-ма бригада і багато поранених і загиблих, і сьогодні зустрічалися з такими людьми. Це дуже боляче. І тому важливо, щоб Верховний Головнокомандувач, вся оборонна машина, вона працювала в правдивому режимі, щоб вона ефективно використовувала ті кошти, які виділяються зараз після збільшених податків, оподаткованих пенсій, військовий податок, щоб не було експлуатування волонтерів, які тягають і тягають і тягають, а поряд державна машина не працює. От. І щоб ефективна була дипломатія. Не така, що там пообнімалися, по руку потискалися з Путіним, а потім ніякі домовленості не виконуються. От попробуйте зараз пояснити солдатам, чому вже 115 разів, мабуть, оголошували припинення вогню, а по нам б'ють і б'ють і б'ють, і кожного дня трагедія. Троє загиблих, п'ятеро поранених, двоє загиблих, четверо поранених. Це ж не просто статистика, це горе для конкретних людей, для мам, для сестер, для дітей і так далі. Я вважаю, що президент пішов на помилку, підписавши Мінські угоди, які для нас абсолютно невигідні, і вони не дали абсолютно нічого, вже 2,5 роки. Треба їх внести в парламент, провалити і починати інший раунд переговорів, це про дипломатичний шлях, за участю вже Америки. Уже, схоже, Америка Трампа проявляє готовність виділити спеціально людину в ранзі посла для того, щоб допомагати Україні відстояти наш інтерес. І шукати такі рішення, які дадуть справедливість. Не можна, наприклад, виконати Мінську угоду в тій частині, що простити все всім. Як простити тим, хто вбивав, хто катував, хто збивав літаки? Цього наші люди не сприймуть. І не можна погоджуватися на те, що Україна буде платити за всі ті зруйновані об'єкти, промислові, житлові і так далі. Ворог повинен платити. Оцього відчуття справедливості і пошуку рішення поки що немає. Я думаю, що влада не докладає належних зусиль, і тим більше хтось у цій владі заробляє на цій торгівлі на крові. Оце найбільш неприємна річ. Тому що я розумію психологію солдата. Вони не можуть бути 3 години під обстрілом, а потім дивитися, обстріли припинилися і почали тягати ешелони. Туди-сюди, туди-сюди. Стоп, що це таке? От повинна бути логіка. Якщо це війна, то це війна. І тоді все для фронту, все для перемоги. А якщо президентська фабрика працює на території Росії, він 1 мільярд рублів минулого року в бюджет російської армії вніс. Ну от як це поєднати? В голові це не вкладається. Тому правда має йти згори. І влада повинна давати людям відчуття, що влада робить все для того, щоб швидше настав мир на умовах, які влаштовують Україну. Оце принципово. Ну що, поки бачимо, миру немає? Що сказати? Ви знаєте, мені щиро, абсолютно шкода, хоча я сам брав участь у президентських виборах і дуже вдячний, що і тут, на Закарпатті, підтримало дуже багато. У мене не було грошей, але 1 мільйон людей проголосували за. І можу запевнити, що якби сталося так, що я був на президентському посту, то не було б того, що відбувалося і відбувається зараз. І не було б кумів навколо, і не було б кадрових призначень, і офшорів, і багатьох інших речей.
які супроводжують діяльність президента, всі ці корупційні схеми і так далі. От. Але життя є таке є. І я хотів би от висловити співчуття насправді тим 54,7%, які довірили своє життя Петру Порошенку. Дуже сумно, що він не виконав ті обіцянки, які давав, і зрадив цих людей. І вони тепер ставлять питання, ну а де ж той мир обіцяний? От, я хотів би, щоб люди далі на те не велися і розуміли, що нас, як країну, ніхто ніколи не зможе перемогти, якщо ми будемо в єдності. Народ, армія і влада – оцей трикутник. Якщо влада слабка, злодійкувата, офшорна, тоді це все провалюється. І тому, якщо в нас є якісь зараз негативні події, то я стверджую, це із-за влади, яка після Майдану виявилася ну, абсолютно неадекватною тому, чого хотіли люди 3 з лишнім роки тому. І тому така влада повинна чим швидше вона піде, тим краще. Пане Анатолію, продовження теми війська, армії, не можу вас не запитати, на вашу думку, якою повинна бути армія? Це має бути відновлений призов, як зараз відбувається, чи все-таки контрактна, професійна? Моя позиція не змінилася з того часу, як я був у 2005 році міністром оборони. Тоді, якби мене не зняли, осінній призов 2009 року був би останній, і ми б забули про примусовий призов. Я залишаюся на позиції, що нам потрібна добровільна контрактна армія. Воїн – це професія, це не можна назбирати там десь когось, і давайте швиденько ви будете захищати країну. Ні, це серйозна професія, це серйозна техніка, це серйозна мотивація, це злагодженість і так далі. Тому добровільна контрактна армія плюс територіальна оборона. Територіальна оборона, насамперед, зараз спираючись на тих, хто пройшов зону АТО, ті, хто були в добробатах і дехто зараз залишається, люди, які піднялися і почали створювати загони самооборони ще в період Майдану, військовослужбовці запасу, які пройшли базову підготовку. І ця система повинна певним чином бути схожою, на мій погляд, на те, що відбувається в Швеції чи Фінляндії. Там так само великі території. І для того, щоб народ включився захищати на випадок небезпеки свою Україну, свою домівку, там розгорнуті саме сили територіальної оборони. Якщо порівняти чисельність армії, то ці сили територіальної оборони в 10 разів, а то й 12 більші. Ці люди, вони не служать в армії постійно, вони не хочуть. Вони, хто працює селянином, хто журналістом, хто там вченим, хто юристом, малює телята, от що завгодно. Але вони мають базову військову підготовку, чи то стрілець, чи то гранатометник, чи то кулеметник, чи розвідник, чи зв'язківець, чи інженер, сапер і так далі. І якщо небезпека, у них вдома спорядження і форма. На складах поряд вони знають, де знаходиться зброя, щоб не ризикувати. Таких складів на території Швеції близько 10 тисяч. І якщо сигнал тривоги чи небезпеки, значить кожне село – це взвод територіальної оборони. Тут же стали на захист, вони знають геть усе в цьому селі. Тут вони живуть, тут вони виросли, тут кожна стежинка, кожне дерево, кожний яр, кожний схил. Хай пробує ворог туди пройде. Люди їх захищають зі зброєю в руках. Кожний район – це батальйон територіальної оборони. Ось такі речі я вважаю перспективними. А те, щоб призивати, а потім хтось відкупався від військомату, і потім виявлялося, що йдуть в армію тільки робітники і селяни, і з, скажімо так, необлаштованих родин, ну, тоді це не сильна армія, це неправильно. Чи хоче влада дослухатися до вас в цьому питанні? Якби хотіла, то вона б це зробила. Але Петро Порошенко прийняв інше рішення, він хоче, щоб був примусовий призов. Я не можу змінити його рішення, але я вважаю його неправильним. Я зробив би інакше. Пане Анатолію, дуже багато зараз обговорюється питання земельної реформи, зокрема ринку землі. Якою є ваша позиція? Ви знаєте, ті, хто хоче запровадити ринок землі, насправді вони його не хочуть запроваджувати. Навіть базару не хочуть запроваджувати. Вони просто хочуть вкрасти землю за безцінь, а потім втікти. От тупа, проста стратегія, як валянок. Я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до тих людей, які зараз нас дивляться і слухають, от будьте пильними. Ми разом з вами маємо зробити геть усе для того, щоб зараз цю аферу злодійкувату по своїй суті зупинити. Хто старший, пам'ятає, як було на початку 90-х ігрища от з промисловістю, з приватизаційними сертифікатами. І так якось сталося, народ так і не зрозумів, що всі промислові об'єкти опинилися в руках кількох родин, яких тепер називають олігархів, які диктують нам тепер геть усе. І ціни, і якість, і політику диктують, і через свої центральні канали навіть зомбують нашу свідомість.
От зараз в мене просте питання. В кого є гроші з тих, хто нас дивиться, щоб купити собі 100 чи 200 чи 300 гектарів? Я знаю відповідь. Немає людей таких грошей. А в кого ж є гроші? У тих самих – Ахметов, Порошенко, Коломойський і далі за списком. Ми хочемо, щоб вони стали ще багатшими. Ми хочемо, щоб вони взагалі зламали. Я такого не хочу. Вони тим більше не будуть займатися сільським господарством. От моя родина, ми вийшли з Черкащини, і більшість родичів зараз працює на землі. Я знаю, що таке земля. Коли на початку 90-х, 91-й, 2-й було тяжко, коли там, пам'ятаєте, ці всі купонокарбованці, там гуляла така інфляція, і моя зарплата підполковника, кандидата наук була десь на рівні 10 доларів, я не міг навіть сок купити дитині, то ми купили за 200 кілометрів від Києва хату-розвалюху, але головне, що там була земля 41 сотка. І ми там працювали постійно. Вирощували і картоплю, і цибулю, і часник, і огірки, і помідори, і кабачки, от геть усе, і консервували, і ікру, і тут же вишні, і черешні, і сливи. І це все на горбу, бо не було машини, возили в рюкзаках до Києва, в нас було ці банки, консервація стояла. Ми себе змогли прогодувати і вижити як родина. Тільки 41 сотка. У людей пай там є по 4 гектари. У них зараз хочуть задешево це скупити, приблизно по 20 тисяч гривень за гектар. От 80 тисяч гривень. З одного боку, це багато для бабусі, яка ніколи не бачила таких грошей. З іншого боку, що можна купити за 80 тисяч гривень? Машину? Ні. Мотоцикл? Ні. Що? Мопед якийсь? Та він завтра зламався чи заржавів і все, залізяка. А це земля, яка дає майбутнє. Тому не можна за безцінь віддавати. Реальна власність такої землі, вартість, десь 20 тисяч євро за гектар. І ці, вибачте, падлюки, які планують те, що ви назвали земельною реформою, насправді прихопити всю землю, тільки у них є гроші. Уявляєте, проста арифметика. Ви купуєте 20 тисяч гривень за гектар, через пару років продаєте 20 тисяч євро за гектар, в 30 разів більше. Величезний прибуток і втік. А там хай залишається. Стоп, от такого не буде. Можна запроваджувати ринок тільки тоді, коли стабільна грошова одиниця, а не обвалили її в 3,5 рази. Коли стабільна економіка, коли у людини є робоче місце, у неї є нормальні гроші не те, що там виживати, а просто нормально гідно жити, а не сидіти всім на субсидіях. Коли об'єкти вартують те, що реально, не те, що в умовах кризи, попробуй зараз продати, все задешево. І земля в тому числі. Тоді, коли сюди йдуть інвестиції, коли політична система стабільна, а не постійні скандали, корупція, там, того піймали, Насірова, там, Пашинського, ще когось, там, оце все починається. Коли владі довіряють, головне, тому що земельна реформа торкається зміни фактично суспільного устрою, і це повинні підтримати люди. Зараз люди не підтримують. Тому я не радив би владі нариватися на спротив людей. Якщо вони підуть на це, то я точно можу сказати, громадянська позиція, як партії, багато інших, оточать Верховну Раду і не дадуть їм звідти вийти. Оце принципове питання. Хай вони краще зараз послухають. Не можна приймати таке рішення, яке йде всупереч інтересам людей. Як би в кого слина не текла, чи то в Порошенка, чи Фірташа і так далі, вони хочуть легалізувати свої сотні тисяч гектарів. Не вийде так. Щодо пенсійної реформи, теж ситуація дуже неоднозначна? З пенсійною реформою ситуація трошки інша. Перше, нам пенсійна реформа потрібна. Чому? Ну, проста відповідь. Не може бути системи зрівнялівки, коли отримують переважна більшість дуже низьку пенсію, незалежно від трудового стажу, від зарплати, яку отримали і так далі. Друге, не повинно бути такого, що хтось отримує 1000 гривень, а є судді вищих судів, які отримують понад 200 тисяч гривень. Такого не повинно бути. Не повинно бути такого, що не тільки гроші, які колись раніше заробили люди, які стали пенсіонерами, їм виплачуються, а й нинішня вся молодь працює і ніяк не може закрити той пенсійний фонд. Такий дисбаланс. Значить, треба привести це в порядок. Питання як? От пенсійну реформу треба прорахувати наперед не на рік, на два, а років на 40. На тривалість трудового життя людини, щоб кожна людина розуміла, як вона буде будувати своє майбутнє тоді, коли вона втратить за віком можливості вже ефективно працювати і, власне, буде жити тільки на те, що їй виплатять через пенсійний фонд. Оце треба людям переконати. Зараз ситуація інша.
МВФу пояснили, який зміст реформи. Я, ну, не остання людина в країні, мене дружина журналіст, ми цікавимося, але ніхто не бачив от в концентрованому вигляді суті цієї реформи. Десь хтось щось сказав, якесь повідомлення пішло і так далі. Тому перше, що повинен зробити уряд, представити цей план. Пояснити детально, відповісти на всі питання, які людей турбують, навіть якщо вони такі колючі чи болючі, бо людей дістало. Заручитися підтримкою, потім реалізовувати. Якщо вони так от хіп-хоп, швиденько там щось там приймуть, нічого з того не вийде. Потім не підтримують люди ту реформу, і наступний парламент її просто завалить. Там не треба таких фальстартів і обманних рухів. А як зробити реформу справедливою? От я сьогодні спілкувався з нашими активами, журналістами, і говорив, от є речі, які прості. Які, коли ти не тримаєш десь там каменя за пазухою, а просто щиро хочеш зробити, то ти легко переконаєш людей. От я зараз буквально вам за півтори хвилини скажу, як би я переконав людей, якби я на місці Гройсмана хотів зробити цю реформу. І не мав ніяких додаткових там для себе якихось привілеїв чи якихось планів. От я би сказав, чотири позиції. Позиція перша. Розмір пенсії буде залежати від тривалості трудового стажу. Хто більше працював, той більше отримає. Логічно, люди це підтримують, я знаю. Друге, розмір пенсії буде залежати від того, яку зарплату ти отримував. Хто отримував більше, більше робив відрахувань пенсійний фонд, той отримає більше пенсії. Справедливо, логічно, люди це підтримують. Третє, на додаток, ті люди, які працювали на шкідливих виробництвах, які втрачали здоров'я більше, ніж інші, їм треба більшу пенсію. Це було і в Радянському Союзі, 10% надбавка, от такого порядку. Тим, хто працював десь на хімічному виробництві, біля леварного виробництва, там підводники і інші, перелік спеціальності відомий, додати їм. І четверта позиція, щоб максимальна пенсія не перевищувала мінімальну більше, ніж у 10 разів. Тоді це буде справедлива система, де людина може розуміти, що їй треба працювати, їй треба шукати роботу, де вища зарплата, щоб ця зарплата була прозора, а не в конверті, а потім немає відрахувань на пенсію. І вона буде знати, що не складеться така ситуація, як зараз. Моя мама працювала там все життя, вона їй там 1400, от, а в суді 250 тисяч. Як вижити за 1400 гривень? А ніяк не вижити, тому що людей поставили в такі рамки, що вони не можуть, а цим же людям треба особливо ліки, вони для них стали абсолютно недоступні. Ну добре, у моєї мами є два сини, які можуть десь допомогти, а в кого немає? А в кого сини не мають роботу? Все. От я скажу, неабияка, ну десь якась навіть легенька хвороба, якесь ОРЗ, воно вже вишибає родинний бюджет. Я от була простуда в дітей, пішов купувати ліки. Нічого особливого такого немає. Там 800 гривень. Якщо в когось, не дай Боже, якась серйозна хвороба, це взагалі катастрофа. Це пішли десятки тисяч на аналізи, на проплати, на консультації і так далі. Тоді хоч, не знаю, квартиру чи будинок продавай, люди не можуть. А якщо вони, це вже пенсіонери, вони ж не можуть десь додатково заробити. І тому що вони відмовляються, вони не купують ліки, вони переходять десь ромашка, звіробой, там, мед в крайньому випадку і так далі, якщо не має допомогти. Таких людей повинна держава захистити. Тому що ці люди, особливо, що якщо взяти старшого віку, які працювали ще після Другої світової війни, особливо в селі, їм вже ніхто нічого не платив. Записували трудодні, стільки трудодні, нічого взагалі не платили. От, тому ну, не можна. А ці люди пройшли через ці голодомори, потім голодування там, інше, через саму війну. Значить, треба до них по-людськи ставитися. І тому, коли планують пенсійну реформу, то кожна людина, навіть молода зараз, якій здається пенсія, то дуже далеко. Вона повинна, бачачи перед собою мама, тата чи дідуся, бабусі, розуміти, що колись настане момент, коли ти вже не такий активний, в тебе вже не такі можливості, і держава повинна забезпечити твій захист, бо ти чесно працював усе життя. Ну і наостанок, я хотів би, щоб цю реформу планували не отак от гоп-стоп, а поетапно. Тому що, ну, уявімо, там по ту сторону екрану там знаходяться жінки чи чоловіки, які зараз досягають пенсійного віку. І раптом їм кажуть, а вам треба ще плюс 10 років, щоб отримати пенсію. От що їм робити? Жінка планувала, що в неї там двоє дітей, їй дали додатково до пенсійного стажу, знала, що треба 20 років і достатньо. І вона потім займалася дітьми чи онуками. А тут раптом сказала, що не буде пенсії, буде якась там мінімальна соціальна. От. Чимало людей, я скажу відверто, є, які після 60 хотіли би працювати, бути активними. Питання тільки, чи є в них робоче місце.
І тому перш ніж бити отак от по мозгам, сказати, що ви не отримаєте пенсії, бо вам треба тепер 35 років мінімум відпрацювати, то ви стимулюєте, щоб були робочі місця. Тому що навіть в Києві, де легше з робочими місцями, жінка віком там 55 чи старша не знайде собі місця ніде. А якщо взяти обласний центр, районний сел або селищ, центр або селище, ну взагалі, то не треба ставити людей в таке стресове становище. Влада повинна пропонувати такі кроки, які дають людям відчуття впевненості, відчуття захищеності. От як батько в родині, він дбає про дітей. Отак повинен бути президент батьком нації, прем'єр-міністром, не тим піарами такими, які просто десь там щось тільки дратують людей або вганяють їх постійно в стрес кожного дня, або піариться на тому безвізі так, що вже непристойно. Ну скільки можна вже про той безвіз, я вже чую від Порошенка з 2011 року, що завтра буде безвіз. Ну врешті-решт через 7 років дали. Ну добре, ну спасибі, ну не можна на тому танцювати, танцювати. Займись краще от солдатами, займись тими ж пенсіонерами, займись економікою, займись боротьбою з корупцією. Трьох друзів своїх посади. Оце буде переконливо. А не безвіз. Тим більше, коли я читаю у президента в соціальній мережі, де він пише, ну от тепер дожилися нарешті, що тепер українець може спокійно випити кави у Відні, чи там десь послухати оперу, там не знаю, ще десь стоп. Та він, мабуть, забув. З якої він країни? От в моєму місті Ватутіна Черкаської області, де живуть зараз батьки, ну тільки мама залишилася. Ну я скажу, там одиниці людей можуть собі дозволити в Польщу виїхати. Врешті грошей близько немає. Їм що безвіз, що не безвіз, у них немає цих грошей. Якщо раніше ще були, то коли гривні опустили, то їм тепер, якщо раніше 2 місяці треба було працювати, щоб кудись там виїхати, чи 2 роки, то тепер їм треба помножити на 3,5. Вони бачать, та ну я в бані. Вони за свій район вже не виїжджають. Десь там вижить, вони на городі копошаться з ранку до ночі. Тому цей безвіз, ну, плюс, звичайно, на перспективу плюс. Але щоб це дало таке відчуття людям щастя, я сказав би, більше було б щастя, якби завтра прокинулося, ну, цього не станеться, але б так, як обіцяв Порошенко, що коли він стане президентом, долар буде коштувати 10 гривень. Це він обіцяв, я можу знайти обіцянку. Для чого ти пусте говорив? Бла-бла-бла. Просто щоб голоси отримати, а людей тепер обдурив. От нехай це краще зробить. Бо безвіз, то і без нього там уже європейці були налаштовані. Тим більше, може, не всі знають тут Закарпатті, то я скажу, ми повинні себе поважати. Ми безвіз для Європи зробили у 2005 році. Вони до нас 2005-го їздили безвіз. Тому це вони вже з запізненням величезним зробили. А от гривню втримати слабо. Ти ж президент, ти кандидат економічних наук. Ти обіцяв, зроби. Пане Анатолію, почали ми з вами говорити про стреси. Кожного разу людина, ну всі практично, отримують чи малий стрес, коли отримують платіжки на тарифи, комунальні послуги, субсидії. Не знаю, скільки вони вирішують питання. Але знову ж таки, якщо говорити про ту пенсію, 1400 гривень, то заплатити 3/4 з неї за тарифи, це якось ну, не по-людськи, очевидно. Не тільки про пенсію, про зарплату. Ну от я вам скажу, я зараз викладаю в Києво-Могилянській академії. На неповну ставку десь 0,3, але зарплата 1000 гривень. При тому, що я можу читати лекції українською, англійською, я поставив базовий курс. Мене запрошують читати лекції в інші університети, включаючи зарубіжні, тобто кваліфікації кандидата наук, старшого наукового співробітника, автора монографії, і зарплата 1000 гривень. От. Це навіть не смішно. А які вони встановили тарифи? От я не хочу порівнювати з бандитським режимом Януковича, але просто навіть от в цій частині після Майдану, це з Майданом не пов'язано, це пов'язано от з такою владою, бо Майдан іншого хотів. Але те, що вони посадили майже 70% громадян на субсидії, це катастрофа. Такого раніше не було ні при Кучмі, ні при Ющенко, ні при Януковичі. І найбільше, що тривожить, що прем'єр-міністр, що нинішній, що попередній, Яценюк просто аж пишаються, що вони організували таку систему субсидій. От я хотів би, щоб люди зрозуміли, в чому проблема тут. Найперша психологічна проблема. Я вважаю, що людина повинна жити, рости щасливою. Не може бути щасливою, впевненою собі людина, яка не може оплатити навіть базові потреби за електрику, за воду, за газ, за тепло. А чому не може? Бо вони встановили такі тарифи. Хто встановив ці тарифи? Може, не всі знають. Я нагадаю, Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. Хто очолює цю комісію? Вовк.
Я не пожартував. Дмитро Вовк, Вовк його прізвище. Але по суті члени комісії точно вовки. Тому що вони встановили такі тарифи, які люди не спроможні платити. Вони їх встановили в інтересах олігархату точно. Якби вони перевірили витрати Ахметова, там, чи Коломойського, чи інших власників теплокомуненерго, облгазів, Фірташа там і так далі, якби вони звідти вилучили вартість стадіонів, пароходів, чартерів, вартість каналів, які вони утримують, а на нас перекладають тарифами за це платить, вартість утримання своїх фракцій, своїх прокурорів, своїх президентів і так далі, то тарифи були б набагато нижчими. Якби вони побачили, куди кошти йдуть, туди в офшори, за кордон, а не вкладаються в ремонт мереж і так далі, тоді б це нормальний був державницький підхід. А так, Вовк, чи може він це зробити? Звідки взявся цей Вовк? Його Петро Порошенко призначив в грудні 2014 року. Вовк, йому було тоді 25 років, молодий хлопець. Це що, вундеркінд? Це що, такий нобелівський лауреат? Звідки він взявся? А він, виявляється, мав тільки одне – пропістю одне робоче місце. В Москві в 2014 році він очолював представництво компанії «Рошен». От і все. Людина, яка працювала в кондитерському бізнесі, її посадили у відповідальне крісло для нас з вами понад 40 мільйонів визначати тарифи. Ясна річ, вони визначають те, що скажуть олігархат, від Порошенка до Ахметова. І тому люди опинилися в ситуації, коли вони принижено носять довідки, просять, їм соромно, вони хотіли би краще, щоб уряд створив умови, коли в них зарплата гідна, і людина сама заплатить. І не буде принижуватися, не буде просити ніяких субсидій. Бо від субсидій виграє тільки олігархат. Якщо ви працюєте, вас забирають податки. Потім через рахунок того, хто отримує типу субсидію транзитом, він не бачить грошей, проходять в кишеню Ахметова, Коломойського, там ще Фірташа і так далі. Ті аплодують, у них все класно. Гарантовано приходять гроші. А людям? Тобто от, не можна принижувати так людей. Це абсолютно неправильна політика. І коли власники облгазу, обленерго плачуться і кажуть, що в них такий бізнес збитковий, то я їм скажу, і зараз через ваш ефір скажу, якщо він для вас збитковий, віддайте його. Поверніть його назад державі. Принаймні збитків не будете терпіти, бідняки ви такі, да? Ми поставимо того, хто буде нормально працювати. Але ми змусимо його, на відміну від того, що зараз у Фірташа, вони ж використовують всі газові мережі, які були збудовані за рахунок бюджету, нас з вами, за рахунок людей, які в селах самі скидалися, платили за кожну ділянку труби. Все це віддали їм на баланс облгазів. Вони їх використовували всі ці роки і не платили жодної орендної плати. Як це може бути? Люди, які зараз нас слухають чи дивляться, вони прекрасно розуміють. Якщо хтось орендує якесь приміщення, чи квартиру, чи місце на ринку, чи парковку, ну він платить. Не можна так, щоб це було на халяву. А олігархату воно на халяву. Вони не платять. Тому змусити їх платити. Оце було б справедливе вирішення питання. Але коли ці всі олігархи мають кожний свою фракцію, кожний свого міністра, вони працюють в своїх інтересах. Оце треба розірвати. Бізнес не повинен бути у владі. У владі повинні бути люди, які мають державницьке мислення, в яких немає жодного бізнесу, в яких немає тим більше офшорів, в яких немає тим більше фабрик на території ворога. От тоді вони будуть проводити нашу державну політику. А все решта, воно таке от, від лукавого шукає, де б що заробити. І від того страждають люди. Пане Анатолію, в багатьох європейських рейтингах, на жаль, Україна посідає перше місце з питань корупції. Бачимо час від часу гучні справи, скажімо так, шоу із затриманням, але на виході чи є результат. Свого часу ви пропонували законопроект, який був заветований, де були передбачені радикальні міри за корупційні дії. Що скажете про ситуацію з корупцією зараз? Якщо ми зараз вийдемо на вулицю, запитаємо людей, чи вірять вони, що Петро Порошенко, як обіцяв, зламає хребет корупції, ну я вам скажу, із тисячі, можливо, один, який-небудь порохобот, як їх називають. Я ставив це питання, ніхто не вірить, люди починають топати ногами, їх починає тіпати. Тому що вони відчувають фальш, вони відчувають неправду, вони бачать кожен день, як це відбувається в реальному житті. Тому жодних сподівань, що нинішня влада, крім балаканини,
про те, що вона бореться з корупцією, вона цього робити не буде. Тому що вона сама погрязла в корупції. Що треба робити? От ви згадали один із законопроєктів, який я реєстрував, який був прийнятий, коли я був у парламенті, зараз я не в парламенті, який, на жаль, Віктор Ющенко заветував. Тоді був ще один, до речі, законопроєкт, який бив по корупції і зберігав людям приблизно 100 мільйонів доларів загалом на рік, про скасування техогляду для приватного транспорту. Пригадайте, скільки кричали, включаючи нинішнього прокурора Луценка, тоді міністра внутрішніх справ, який казав, ні, цього не можна робити категорично. Скасували техогляд. 11 мільйонів водіїв здихнули з полегшенням, тому що не витрачають час, не купують цей папірець і так далі. І немає трупів на дорогах. Тому що трупи на дорогах не від того, що є чи нема талону, а від того, людина права насправді заробила. Чи купила тупо, чи вона п'яна, і багато інших факторів. Чи дорога не побита така, що її може підкинути як завгодно, чи в зимовий період вона заледеніла і понесла на перевалі і так далі. Так от, законопроєкт, який я тоді вносив, він зараз актуальний ще більше. Тому, хто цікавиться, він зараз є на сайті парламенту, його номер 4109. Тепер вже не Гриценко, я не депутат, а 50 депутатів, я їм вдячний, підписалися під цим законопроєктом і його зареєстрували. В чому його суть? Одразу скажу, що мене звинувачили в тому, що я жорсткий і жорстокий. Я не заперечую. По відношенню до тих, хто ламає через коліна людей в судах, хто винних, хто краде мільярди, відпускає. Невинних або забрана сажає там надовго і так далі. Я до них жорстокий. Бо це не віддає відчуття справедливості людям. От подивіться, наприклад, якщо зараз когось судять там із бригади, хтось трошки схибив, хтось трошки злякався, хтось якийсь патрон чи запал взяв сюди, його судять. А не засудити того, хто по ньому стріляв і вбивав. Справедливо? Ні. А тут те саме. Тому цим законопроєктом передбачається для слідчого, прокурора і судді. Якщо вони взяли хабар, хто-небудь з них, наслідком стало, винного відпустили або невинного посадили, от для цих трьох категорій. Перше – пожиттєва тюрма. Я не обмовився, пожиттєва. Більше того, без права амністії чи помилування. Двері зачинили і все, більше не вийде ніколи. І третє – з конфіскацією усього майна родини. Хтось мені ж скаже, особливо хто може там слухає з прокурорів, слідчих чи суддів, що це жорстко і жорстоко. Так, це жорстко і жорстоко. Але коли довіри немає повністю до судової системи, коли будь-кого може забрати його власність рейдерську, коли будь-кого можуть побити чи вбити і не розслідувати, не знайти винного. І сьогодні я зустрічався з журналісткою, яку свого часу в ЧОПі там побили з-за ігрових автоматів і так далі. 4 роки слідства, всі докази є і ніхто нічого не... То, вибачте, тут треба платити. Хтось скаже, що якщо так жорстко застосувати закон, то половина прокурорів, чи слідчих, чи суддів, вони підуть з роботи. Вперед і прямо. Краще хай вони підуть. Вони не будуть більше калічити нас з вами. Нам треба, щоб суд, планка закону стояла вертикальна. Як вона стоїть вертикальна? У Чехії, в Литві, в Данії, в Голландії, в Британії. Там і багатий, і бідний, будь-хто може звернутися, і суд скаже, хто винний чи невинний, на основі закону. А в нас хто більше принесе. І оце, хто більше принесе, калічить людей. Багато людей втрачають власність, багато втрачають здоров'я і життя. Тому нехай краще вони посидять. Повірте мені, 3 посадить, решта стануть в строї. Нікуди вони не дінуться. Тому що не можна бути такими, вибачте, сволотами, що вам суддям платять уже по 200 тисяч зарплати, по 300 тисяч зарплати там в Конституційному суді. Вам платять величезні пенсії, а вам все мало і мало і мало і мало. То може колись наїстеться? А ті, хто не наїдяться, такі крокодили з такими пастями, да? От для них тоді буде пожиттєва тюрма із конфіскацією всього, що вони накрали. І родина від того втратить. Нехай родина впливає зараз на слідча, на прокурора, на суддю. Щоб воно не крало. Щоб воно не ламало долі. От тоді це буде справедливо. Інакше, якщо суди не будуть працювати, якщо будь-який слідчий може маніпулювати з доказами, якщо буде прокурор, вибачте, включати дурку і закривати очі на порушення закону, ну тоді з такої країни будуть всі тікати.
і молоді, і старші, в котики є здоров'я. Я такого не хочу. Я хочу, щоб навпаки Україну приїздили, і вона була квітучою. Можу не запитати в контексті цього, на вашу думку, чи готова влада підтримати цей законопроект? Ні. Як не хотів, я Ющенка підтримувати. Але це вже питання, знову-таки, до людей. От я зараз відкритий, я його вносив, той законопроект. Якби я був на місці Ющенка, я б його підписав. Зараз на місці Порошенка я б його вніс. Якщо люди поділяють цю думку, нехай голосують за таких, щоб воно відбулося. Порошенко його, якби хотів, він би його вже давно дав команду і проголосував. Я бачу, коли він хоче, так він там нагинає геть усіх, а то він не дуже хоче. О, тому що він розуміє, що йому в ручному режимі, він позвонив прокурору. От в мене просте питання, чому у генерального прокурора стоїть телефон прямого зв'язку з президентом? От начебто незвичне питання. Уявити таке в Америці неможливо в принципі. Президент Америки не може впливати на генерального прокурора. Якщо тільки стане відомо, що він мав якусь закриту розмову, це може стати основою навіть для імпічменту, відсторонення від влади. А в нас нормально. Президент і генеральний прокурор – куми. І, очевидно, Луценкові розказують, отут команда ФАС, отут команда ФУ і так далі. Я такого не хочу. Закон має визначати міру відповідальності, а не хто чий кум. Тоді люди повірять таку країну. Тоді в ній кожен зможе захистити свою власність. Тоді не вийде такого, що фермер засіяв, а хтось приніс ліве рішення суду, і абсолютно інший приїздить, каже, це моє, я буду збирати урожай, це більше вже не твоє право оренди. Стоп, як це так? А от так, ось рішення суду. Так от такі судді нам не потрібні. Хай краще вони йдуть лісом. Або сядуть пожиттєво. Які реформи потрібні нашій країні в першу чергу? Ну, от, власне, коли ми з вами говорили про проблеми, вони вже вимальовуються. Судова реформа. Без того, щоб був суд, який захищає власність і права кожного громадянина, незалежно де він живе, в якому районі, який його соціальний статус, не буде жодного успіху. Не буде інвестицій ні внутрішніх, ні зовнішніх. І навпаки, коли тут буде стабільна система, коли будуть знати, що закон дотримується всіма, починаючи від президента, прем'єра, генпрокурора, голови СБУ і до всіх громадян, тоді сюди прийдуть інвестиції, будуть люди працювати, буде багато туристів і так далі. Це перше. Друге. От в системі субсидій енергетики важлива реформа енергозбереження. Бо щоб виробити ці меблі, оце скло, якщо це наше виробництво, бо багато чого не нашого, то ми витрачаємо, на жаль, в середньому в 5 разів більше енергії, ніж європейські країни. Нам треба зробити ефективним наше виробництво. Нам треба зробити в тепловому, енергетичному плані ефективними наші домівки. Треба стимулювати це, щоб людина була зацікавлена не просто такі чугунні батареї, а з регулятором, для того, щоб можна було регулювати споживання. Так само лампочки з регулятором, так само лампочки не розжарювані, які аж гарячі, а поставити світодіодні. Так вони дорожчі на першому етапі, але вони споживають 10 разів, в 10 разів менше енергії. Поставити склопакети, утеплити і так далі. Тобто цю роботу треба провести і стимулювати інвестиції в цю сферу для того, щоб ми були енергетично ефективними. Тому що ми топчемося по енергії, починаючи від цих всіх опилків до соломи, до сміття і так далі. Ми його в кращому випадку спалюємо, але це енергія, яка в інших країнах дає тепло, і яка екологічно абсолютно чиста. От хто бував, підтвердить, то ні, колись будете в Відні, поцікавитись. Хай вам покажуть їхній сміттєпереробний завод в центрі Відня. Це предмет мистецтва. Розмальований так, це не от в Києві, де я живу, поряд Бортнічі, який, якщо димить, і, не дай Боже, повернеться вітер так на Харківські моси, то там не можна дихати, як ота свалка. Да? А там просто чисте, абсолютно екологічне виробництво. От такі об'єкти треба ставити в нас, для того, щоб людей не було проблем ні з диханням, ні з здоров'ям, ні з споживанням води навколо і так далі. Оце друга реформа. Третя реформа – це силовий блок. Не повинно бути ситуації, що кожного року в мирний час ми витрачаємо десятки мільярдів, зараз більше 100 мільярдів уже на силовий блок, а коли заходить ворога 7 чи 10 тисяч, нема кому захищати. При тому, що махіна утримується 800 тисяч. Всіх силовиків, якщо складати докупи, які носять форму і зброю, у нас приблизно 800 тисяч.
А виявилося, нема кому захищати. І тоді пішла одна хвиля, друга. Слава Богу, зараз зупинили цю всю дурницю, вже нема цих хвиль мобілізації. Силовий блок, він має бути зорієнтований на захист країни, нас з вами, народу, від ворога ззовні. Зараз він більше зорієнтований на захист влади від народу, влади від Майдану. І тому ми бачили і при Януковичі, і зараз. Тоді Беркут, а зараз Нацгвардія суперекіпірована, одягнені, все сучасне. А потім показує солдатика на блокпосту. І хочеться когось задушити за те, що така ситуація. Тому перевага має бути віддана комплектуванню, оснащенню, забезпеченню Збройних сил. Збройних сил, тих, хто захищає країни людей, а не тих, хто захищає спокій президента і депутатів. То важливо, але то вже третєрядне. Першорядне – захистити народ і країну від ворога. Пане Анатолію, час нашого ефіру вичерпується, на жаль, але аби підвести риску, дуже багато людей в суспільстві не те очікували від Майдану, від постмайданної влади. Чи потрібні зараз дострокові вибори, на вашу думку? Ну, перше, від Майдану люди очікували того. Вони очікували, що буде зметений режим бандитський, а от після Майдану справді очікували іншого. Я вам скажу, що ті вожді, які стояли на сцені Майдану, навіть на Майдані вже вони не користувалися повагою. Згадаємо, останній час їх засвистували. Люди не сприймали їхніх отих закулісних переговорів. Вони ж постійно один за одним, чи всі разом їздили постійно до Януковича на переговори, торгувалися і врешті-решт виторгували. Підписали документ 21 лютого 2014 року, що Янукович ще цілий рік буде сидіти президентом, що в уряд включать кількох представників Майдану, що буде зміна Конституції і так далі. Вони ж підписали цю капітуляцію. Янукович би ще цілий рік сидів би. Люди того не сприйняли, вони його знесли. А от далі, коли посадили в крісло, отут почалося вже пролізли рога власного бізнесового інтересу. Я попереджав відверто і казав, що бізнес у владі – це проблема. Крупний бізнес у крупній владі – це страшенна проблема. Зараз ми побачили – олігарх в кріслі президента. Ну, може наїлися? Може вже досить сподіватися? Дехто каже, ну вони типу, багаті, вже їм не треба, вони вже наїлися. Я як рибалка вам скажу, якщо хто знає, як ловлять хижака, от той окунь, він тільки що жер одну, другу, третю. Бачить, пливе, рухається, він четверту, п'яту, в нього вже рот набитий, він ще їсть і їсть і їсть. Така природа бізнесу. От нехай займається бізнесом. А в державне крісло не можна садити ту людину, яка не нажерлива, яка така пасть, яка постійно тільки їсть і їсть і їсть. Бо тоді до людського інтересу і дуже далеко. То вибори потрібні чи ні, на вашу думку? І чи будуть вони найближчим часом? Чи будуть чи ні, не знаю. Я ж не голуба там, чи тим більше воля з небес. Але те, що коли хтось працює неефективно, треба змінювати негайно. І це придумав не я, це базовий принцип під час війни, під час кризи. Чи працює нинішній парламент ефективно? Моя відповідь – ні. Чи страшно оголосити вибори? Абсолютно не страшно. От парламента більше місяця не було. Ну і що? Щось обвалилося? 2 місяці провели вибори, обрали інших людей. Тільки питання, тоді треба думати. Думати, не купуватися на тих, хто обіцяє через 2 дні завершити АТО, 1 мільйон гривень застрахувати, по 10 гривень долар буде, продам весь бізнес, продам, і все буде класно. Нехай подивляться, хто як поводився весь цей час. Чий син заховався в парламенті, а чий в зоні АТО. От. Хто як себе веде? Це ж насправді важливо, щоб у людей був приклад чесної, ефективної влади. От уявіть собі, якби синки прокурорів, суддів, депутатів, міністрів всі дружно були направлені в АТО, мобілізовані. Була абсолютно інша ситуація. Якби син Порошенка не ховався в парламенті, був там. Якби син Тручинова був там. Син Пашинського не ховався в Укроборонпромі, був там і так далі. Та вони, по-перше, по телефону, в перший же вечір віддзвонили і сказали, тату, тут оці командири ефективні, їх варто залишити, оці тупі і п'янствують, їх варто прибрати, отут крадуть, отут контрабанда, отут нам не додають їжі, отут принесли тушонку з черв'яками, отут немає медичного пакету, отут немає чистої там, нормальної медицини, чого завгодно. Швидко було все забезпечено. Якби там сиділи ці синки. А так, коли воно скинулося на волонтерів, на робітників і селян, то не може відкупитися, тоді виникає проблема. Тому приклад згори, з президентського крісла, з прем'єрського, з міністерського, виключно важливий. От над цим треба працювати владі.
З чим звернеться лідер партії «Громадянська позиція» до закарпатців? Ви знаєте, я відкинув би зараз звернення як в партійному форматі, просто по-людськи. У мене четверо дітей, вже внуки, і я хотів би побажати людям от в цей літній період трошки злитися з природою, от відчути, що навколо, крім політики, крім усіляких там політичних діалогів, скандалів і так далі, є зараз красива природа, є річка, будуть гриби, є вже ягоди, є фрукти, є діти, які завершили навчання, є діти, які поступають кудись, є ті, що народжуються, одружуються і так далі. Відчуйте себе просто людьми, наберіться душевних сил, бо попереду ще непрості часи. В усіх вимірах ми про це говорили. І треба бути душевно сильним, здоровим. І головне, дивіться, де поряд з вами є люди, які мислять так само. Гуртуйтеся, підтримуйте і в родинному плані, і громаді, для того, щоб легше тоді пережити будь-які буремні часи. Я вірю, що це додасть людям сили. Дякую вам. Спасибі. Що ж, гуртуємося, аби пережити буремні часи. Про це каже лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Тримайтесь і нехай все буде добре. Принаймні, варто сподіватися.